Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає далі. Спасибі вам, що ви не м'якуші. Дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу. І чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга напевно буде вольтова. Упродовж години в обласній філармонії читали вірші Ліни Костенко. Вечір поезії – складова частина циклу «Патріоти України». До цього у Полтаві відбулися аналогічні зустрічі, присвячені Василю Симоненку та Лесі Українці. Цього разу, говорять організатори, слухачів прийшло небагато. Більшість, припускають, просто не знали про захід, адже творчість Ліни Василівни нікого не залишає байдужим. Я її люблю за прямоту. От вона така жінка відверта, вона все, що думає, все вона і каже. Ліна Костенко для мене така знакова постать, і вона для мене як символ українського духу. Наскільки характер у жінки, інколи, можливо, навіть не зовсім і жіночий. Мені, мабуть, би хотілося бути схожою на неї. Просто неймовірна людина, і її поезія, її творчість неможливо залишатися байдужим. 19 березня Ліні Костенко виповнилося 85. Вечором поезії полтавці виказали шану письменниці, яку знають і люблять не одне десятиліття. Шкода, говорять, що немає можливості поспілкуватись із Ліною Василівною особисто, але послухати її поезію – теж задоволення.